Про досягнення Буковинського боксу йшлося сьогодні, 18 березня, на прес-конференції Чернівецької обласної федерації боксу. Повернулись з першим та другим місцем боксери Степан Греков та Леонтій Горчинський зі змагань у Литві та Рівному, відповідно. Місця хлопці здобували важко, але своєї мети досягли, не здалися. Перше місце на турнірі Дана Позняка – це турнір класа А. Він відбувався в Литві, в Вільнюсі, в столиці. Там в мене було 4 бої. Першим в мене був випускник Норвегії, другим – литовець, і третім був поляк, і в фіналі з венгром боксером. У них всіх я виграв 3-0. З литовцем був важкий, ну, попався такий хлопчик, неудобний дуже сильно. Ну нічого, я його виграв. Тренер Степана Грекола Іван Сопко розповідає, що перешкод до потрапляння на міжнародні чемпіонати чимало, але підопічний наполегливо тренується і бачить себе у спорті і надалі. Надіємося зараз на чемпіонат України, якщо ми там виграємо, то далі нам буде шлях відкритий до чемпіонату Європи і світу. 15-річний Леонтій Горчинський у Рівному посів друге місце. Я виступаю до 80 кілограм. В Рівному там проходив міжнародний турнір, відбір на чемпіонат Європи. Це турнір пам'яті Соколовського, це був офіційний відбір на чемпіонат Європи. Я провів 3 поєдинки, 2 виграв, в фіналі поступив. Найважче було в фіналі, я попав на лідера чемпіона України. Він вже там з 2 роки, напевно, лідер. З ним було найважче. Тренер Горчинського вбачає у всього лиш другому місці нечесну гру суперника. Цей суперник дуже нечисто проводив бої. Якщо бачили деякі бої і серед професіоналів, хто бореться, хто кидає, хто чуть ли не кусає за вухо. Ну, там такий бій у нас вийшов і на цих змаганнях, які були на турнірі Соколовського. Грязний бій, нечистий і... Трошки якось мені здається, що він вивів з рівноваги Горчинського, і він не зміг провести його так до кінця, як він би міг. Президент Чернівецької обласної федерації боксу Віталій Біляєв обіцяє молодим спортсменам значну підтримку та визнання. Я бачу цих талантливих боксерів, чемпіонів світу, а може бути і область, і олімпіад. Низький поклон цим тренерам, які вистачає у них терпіння, вистачає духа, вистачає часу для того, щоб уділяти цим ребятам, тому що бокс – це спорт не з легких. І в дальнішому, я думаю, у нас будуть результати положительні, навіть дуже. Тому будемо повністю вам об'ясняти, скажімо, показувати, ну і радувати наших буковинців. Також Віталій Біляєв анонсував відкриття 2 залів для буковинців, які хочуть займатися боксом. Один з них у Кіцмані, другий у Чернівцях, по вулиці Білоруській. Тетяна Таран, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.